Товариші військові моряки, шановні ветерани Військово-морських сил України, окреме вітання, дорогі одесити і гості міста, вся Україна дивиться нас з вами зараз під час урочистого святкування Дня Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні тут, в Одесі, морській столиці України, епіцентр святкування Дня Військово-морських сил. Після початку анексії Криму, агресії проти України з боку Російської Федерації, саме Одещина стала форпостом, південним форпостом оборони держави. Саме одесити зруйнували російську концепцію побудови Новоросії, не піддалися на згенеровану Москвою сепаратистську пропаганду, продемонстрували і виявили зрілу громадянську позицію, чітко зайняли позицію на підтримку суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І за це від усього українського народу велика подяка Одесі, Одещині і одеситам. Військово-морськими силами України, пошавши державу, яка здатна, нехай поки що робити перші кроки для того, щоб там забезпечувати житло. Ще раз всіх вітаю зі святом Військово-морських сил, Збройних сил України. Щастя вам і добра. Прошу. Наскільки дуже сонячно і жарко.